Довгий шлях додому. У вересні 1967-го президія Верховної Ради СРСР ухвалила указ, в якому нібито реабілітувала кримських татар. Правозахисники та світова спільнота одразу назвали його двозначним та ганебним. І саме цей указ став каталізатором кримсько-татарської національно-визвольної боротьби. Деталі в сюжеті. Хрущовська відлига, яка принесла кримсько-татарському народу скасування режиму спецпоселень та зняття адміннагляду, виявилась нетривалою, а запроваджені послаблення – єдиними паростками свободи. Скільки народ не звертався до Москви, відправляв делегації, збирав багатотисячні петиції щодо права жити у Криму, їх не чули. У 66-му почались масові вуличні виступи. Один із них – під час першотравневого параду в Ташкенті. Уже подходим ближе к трибуне. Транспарант «Да здравствует молодежь!» А тут «Ура, ура!» И все. «Крымским татарам Крым! Верните крымским татарам Крым!» Тот, кто был, все, гуртом, все, кто мы были, все собрались, вот это. В жовтні 66-го кримські татари провели масові мітинги до 45-річчя утворення Кримської ССР в різних містах Узбекистана. Їх розігнали силою. За півроку делегація із 20 осіб прорвалась на прийом до членів Політбюро КПРС у Москві. Там їм пообіцяли указ про реабілітацію народу. Він з'явився у вересні 67-го. В ньому кримських татар вже не називали зрадниками, але права жити в Криму не дали. Втім, тисячі вирішили повернутися до Криму, але їх завертали назад. У мене отець був в числі тих, який поїхав в Крим з мечтою, перевести сім'ю. И, естественно, был немедленно удостоен вниманием КГБшников, и его принудили покинуть Крым. Людей знімали з поїздів, доправляли до в'язниць за порушення паспортного режиму. Але градус спротиву від цього тільки зростав. Пройшли масові демонстрації в Узбекистані та в Москві. Далі облави на кримсько-татарських активістів. Багатьох запроторюють за грати. Суть обвинения состояла в том, что арестованные осмелились критиковать двусмысленный указ высшего органа власти, который так и не решил ключевого вопроса крымско-татарской проблемы – возвращения народа в Крым. Попри тиск влади, кримські татари продовжують їхати до Криму. Без грошей, без роботи, під постійною загрозою арешту. Вони повертаються на батьківщину щоразу, як їх висилають. Як от родина Коморджієвих. Завантажують нас в машину, навіть не зважують на те, що немовля на руках, і везуть аж до Чонгару. А ми потім зупиняємо першу ліпшу автівку і знову повертаємося назад. Грошей нема, на роботу без прописки не беруть. В новому тисячолітті кримські татари знов борються за батьківщину. І не лише за рідний Крим, а й за Україну. Син Зебіде Конфетчієвої Ісмаїл пішов воювати на Донбас від початку бойових дій. Зник під Попасною у липні 2014-го. Востаннє його бачили пораненого на полі бою. Я пішов на війну, я пішов захищати Україну, сказав. 17-го, это мы запомнили очень на всю жизнь, упал Боинг, и он нам перед Боингом, за полчаса перед Боингом он нам звонит. Селям алейкум, как вы... Тим часом в окупованому Криму корінний народ знов піддається репресіям. З часів анексів зі сфабрикованими звинуваченнями там за грати запроторили 130 громадян України, з них 100 кримські татари. 43 людини викрали, 7 знайшли мертвими, 6 з них – кримські татари. В березні 2000 цього року ми робили моніторинговий візит після тиску на кримську солідарність. І, власне, міжнародні експерти після вияснення всіх обставин говорять про те, що це можна кваліфікувати як тиск на певну релігійну і етнічну громаду, і можна це кваліфікувати як злочини проти людяності. Без статусів в окупованому Криму нині зростають майже 200 кримськотатарських дітлахів. Про обмін цих політв'язнів наразі навіть не йдеться, адже усіх їх окупаційна влада, як і інших кримчан, оголосила громадянами Росії. Вікторія Бойко, Максим Кондратенко, Заман, АТР.